Це площа Героїв Майдану у Шумську. Тут працівники міської ради завершують прикріплювати шпажками елементи шестиметрової ялинки. Верхівка із медово-імбирного печива з логотипом громади. Її викладає юристка Світлана Антонюк. Верхівка з шести частин, які випікалися окремо, потім поєднувалися у таку чудову композицію. А ялинка уся з 25 окремих частин, які також складені за допомогою круасанів, з'єднані між собою. Це верхівка нашої ялинки, яка виготовлена з медово-імбирного печива нашою місцевою майстринею з села Жолобки, Лозовицькою Оксаною. Гілки і стовбур ялинки сформували із 4000 круасанів з солодким наповнювачем. Їх безкоштовно надали у місцевому підприємстві. Задекорували пряниковими кульками із назвами 36 сіл Шумської об'єднаної територіальної громади. Начальниця відділу земельних відносин Ганна Чолинець прикріплює пряник бірок. Зараз я викладаю кульку з селом Бірки. Це одне з таких наших віддаленіших трішки сіл нашої громади. Тому воно у нас ще кульки розташовані, так як розташовані села нашої громади, по такому ж принципу від нашого міста Шумськ. 11-річна Юлія Поліщук розповідає, прийшла з подругами, щоб скуштувати круасани. Я прийшла сюди, щоб скуштувати круасани із полуницею і шоколадом. Ялинку склали за 2 години 20 працівниць міської ради. Рекорд України встановили у категорії «Кондитерські вироби розміри», повідомила експертка національного проєкту «Книга рекордів України» Надія Чистяк. Довжина – 6 метрів, ширина нижнього ярусу – 4,5 метрів. Рекорд встановлено! Вітаємо всіх! Голова Шумської об'єднаної територіальної громади Володимир Плетюк розповідає, чому організували такий рекорд. В Шумській громаді проживає біля 22 тисяч жителів, і все захід провели дійсно для цих жителів громади зафіксувати, що вони є згуртованими і що вони можуть працювати на рекорди. Таким чином ми завершуємо цей рік рекордів, який присвячений 870-річчю першої згадки про місто Шумськ. Рекорд встановили, ялинку розібрали на 27 позицій, частину із них відправлять на схід військовослужбовцям, громадською організацією «Схід і Захід єдині», а частину з'їдять жителі цієї громади. Дівчата, як вам круасани? Дуже добре. 13 коробок із круасанами і печивом передадуть військовослужбовцям сьогодні, розповів Володимир Плетюк. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.